Всім привіт! Сьогодні я создаю конкурс в Card Deletion Tycoon. Перше місце 500 токенів і секретна машина. Друге місце 200 токенів і секретна машина. Третє місце 100, тобто 50 токенів, ну і більше нічого. Це буде по українському часу 12:00, 29-го, це в суботу, 03-2025 року. За кордоном це буде в 11:00. Призових місць у вас буде 3. Коротше, жду, участвуйте. Хто виграє, той молодець. Всім па-па.